І знову добрий вечір. У прямому етері ми зараз у програмі «Бугунь». Сьогодні мене звати Айдар Муждабаєв, у мене в гостях людина, яка, я впевнений, що вам дуже відома, відомий волонтер і військовий експерт Мирослав Гай. Мирослава, вітаю. Добрий вечір всім. Щось ти таки задоволений сьогодні? Кажи, чому? Я задоволений з різних причин, але одна з них, що сьогодні Збройні Сили України у відповідь, на жаль, стався прикрий інцидент на фронті, що загинув боєць, бо росіяни відкрили вогонь, але Збройні Сили України сьогодні вперше застосували ударні безпілотники «Байрактар», які були закуплені в Турції, і знищили розрахунок артилерійський росіян. Є відео, де вони... Так, причому я чув, що аж за 11 кілометрів. Ну так, тобто не перетинаючи лінію розмежування. От росіяни сьогодні, якщо не помиляюсь, з гаубиць Д-30 відкрили вогонь по позиціях наших підрозділів, і один боєць загинув, один був поранений. От що командувач дав добро на саме по тим батареям, які... Є відео, це відповідь. Є відповідь. Це відповідь. Це дуже круто. Це найголовніше. Це дуже важливо. Це колосально. Тобто почала працювати концепція нового голови Генштабу. Ну, якби до цієї концепції ми йшли, бо про Байрактари почали ж домовлятися. Я не про Байрактари, конкретно я про те, що Залужний сказав, що у відповідь бийте. Ну, взагалі, я вам так скажу, між нами, Збройні Сили України майже завжди відповідали. Весь цей період, навіть коли Зеленський кричав, що не будемо, от ми не відповідаємо. Вони ж воюють. Ну, тому що коли по твоїм позиціям наносять удар, ти не будеш сидіти і чекати, поки тебе вб'ють. Але не завжди були достатні сили та засоби на місці. Тому що важке озброєння відведено, вона була відведена згідно мінських домовленостей. ОБСЄ там постійно перевіряла, там їздила по нашим лісам. Яке зараз не випускають. Вони їздили, на ГАР перевіряли, чи це там ми не стріляємо, бо ці ж постійно жалілися. От при тому, що ОБСЄ не пускали в жодні місця відведення з боку росіян. Більше того, коли вночі заходила техніка, а вона ж заходить не тільки доріжками, а вона відверто заїжджає ешелонами туди, зброя, озброєння. І ОБСЄ в цих місцях, де ця техніка російська заходить, вони просто їх запирають в кімнаті і забороняють виходити. Це класно, це дуже мені сподобалося. Тобто це така вдячність за те, що там роками багато чого не помічали. Їх навіть звали сліпі. Ну, була така проблема. Найбільша проблема була, що в усіх цих спостережних організаціях, як от СЦКК, ОБСЄ, росіяни постійно намагалися засобачити туди російських військових фахових розвідників. Навіть в цей центр контролю та координації. Вони генералів заводили, розвідників, генералів, які з цим мандатом мали можливість їздити. Вони фактично шпигунами були. Вони називаються розвідники. Для нас це ясно, що це, вибач, це шпигуни, які займаються просто вбивством мирних українців, але вони вважали, що розвідниками. Тим не менш, сьогодні, нарешті, були використані сили та засоби, які що нам продемонстрували. Перше, засоби, якими хвалиться Російська Федерація, це засоби радіоелектронної боротьби. І ППО. Не спромоглися збити цей Байрактар. Принаймні зараз. Це перше. Друге, велика оперативність застосування, тому що, по-перше, за 11 кілометрів, не перетинаючи лінію розмежування, дуже швидка швидкість на таких дистанціях підльоту і реагування. Я думаю, що це дуже непогана перевірка боєм цих Байрактарів, тому що було... І вміння користуватися ними. Ну, трошки ж не сиділи на місці, коли їх отримали. Ти знаєш, може, це таємниця? Якщо ні, скажи. А там турецькі фахівці приїхали навчати? Ну, я не можу. Я скажу так. Коли вам передають таку техніку, хтось обов'язково обов'язково ваші екіпажі, вони навчаються.
Інструктор. Ну, не просто інструктори. Там, щоб цей Байрактар випускати до бою, там достатньо велика кількість персоналу. Тобто в ньому є, в Байрактарі, наземний екіпаж? Ну, є наземний екіпаж, є люди, які займаються як оператори, є люди, які обслуговують цю техніку, ремонтують, її треба заряджати, заправляти. Ну, це літак. Маленький, але це повноцінний літак. От, і там достатньо велика команда, і, звичайно, ці люди всі приходили на навчання. Ну, ми можемо привітати цих людей. Ну, це важливо. Сьогодні росіяни нарешті почали виконувати цей безпосередньо розрахунок артилерійський, буде виконувати і зберігати режим тиші вже остаточно назавжди. Точно. І, до речі, ти знаєш, як перекладається слово «Байрактар»? Ні. Байрак – це прапор. Прапор. Прапороносець. Ну, от, український прапор. От. Тобто, в цьому питанні ми продемонстрували, що Збройні Сили України на цьому етапі не будуть, вже офіційно просто рішенням командування будуть превентивно давати вогонь у відповідь, будуть давати вогонь у відповідь, якщо гинуть українські військовослужбовці. Що важливо, точечні удари, тобто тут ніхто не зможе сказати, ви не знаєте, куди ви били. Та ні, є відео, ви знімаєте прямо на відео. Він же знімає ще. Так, от стоїть Д-30, от стоїть гаубиця, це крупнокаліберна зброя. От яка згідно мінських домовленостей має бути відведена. Ну, нас заборонено. От вона стоїть. От там бігають ці росіяни. От вони стріляють по наших позиціях. Все це знімається на відео, це дозволяється. От була, от нема. Навіщо ти приїхав? Все. Заробив на холодильник, так? Ну, слухай, вони заробляють гроші раз, це перше. Слухай, це військові переважно. Так. Тим більше артилерії. До командира взводу там всі військові росіяни, вони таку практику мають, вони звільняються тимчасово зі служби, приїздять в Ростові проходять вишколи, у нас на кордоні проходять вишколи з цими найманцями, щоб цю групу об'єднати. Потім перебувають на виконання завдань до Донецької, Луганської області, отримують рік за 2. Тобто прийшов і одразу чергове військове звання, плюс хороша зарплата. Звичайно, потім вони приїжджають і знову поновлюються у себе на службі. Ну, то якщо вижив. Звісно. Ну, якщо от сьогодні не всі повернуться. А скільки там у 200-лі, як то кажуть? За сьогодні? Ну, сьогодні в мене було 2 повідомлення, були потім перехоплення російських цих найманців перемовин. Точно сьогодні в одному місці 4200, 2300, двоє поранених, 4 загиблих, а тут я в цій ситуації не знаю. Ну, ми з тим нас більше, звісно, хвилює те, що продовжуються втрати з нашого боку. Так, але це війна. І тут питання в тому, що українці і весь світ мають знати, що українці не будуть мовчки спостерігати, як росіяни заборонених видів озброєння на нашій, вибачте, землі вбивають там українських цивільних або українських військових, і що буде відповідь жорстка. І ми будемо нарощувати свої сили, свої спроможності і захищати Україну, вгризаючись зубами в нашу землю. Тому що з тих статей, які ми бачили останнім часом від Путіна, від Медведєва, вони абсолютно впевнені, що їх тут будуть хтось чекати з караваями, бо тут захопили владу там невеличка, як вони сказали, націоналістична меншість. От дулюєм смаком, Байрактар в поміч, все буде Україна. А як ти думаєш, скільки тих Байрактарів буде в розпорядженні наших військових? Скільки треба. Ну, це така відповідь. Я ж не кількість точно питаю. Просто ось є бригада, наприклад. Да? Скільки на бригаду розраховано? Байрактари не є. Батальйон? Байрактари не є. Ні, це окремо. Це, по-перше, я ж кажу, що для того, щоб користуватися Байрактаром, це не 5 і не 10 людей. Залучати до конкретного. Вони вже залучені, вони вже знаходяться безпосередньо в силах та засобах операції Об'єднаних сил. Вони вже там.
От, тому все, вони там є, вони несуть бойове чергування. Питання в іншому, що байрактари не є панацеєю і не є якимось універсальним єдиним способом захистити там Україну чи відповідати на ті виклики, які перед нами є. Все ж таки у Росії є системи радіоелектронної боротьби, просто зараз наш байрактар не долітав до їхньої. Тобто перевірки справжньої не відбулося. Чи відреагують? Ні, ми ж теж хитрі, що ми прямо зараз на убой наш байрактарчик пошлемо туди. Наш дорогенький байрактарчик. Дорогенький. Він потрошку виконує свої завдання. От і все. Питання в іншому, що загалом держава має переглянути свої взагалі позиції щодо безпеки, оборони, оборонного замовлення, тому що у нас нових видів озброєння за ці роки не поступало. Байрактари – це те, що ми почали нове використовувати. От, фактично, це єдине нове, що було продемонстровано на параді на День Незалежності. От, бо все інше – це здебільшого макети. Тобто це види озброєння, які вже прийняті на озброєння або мають піти війська, але не закуплені через те, що у нас... А щодо джавелинів? Наскільки я знаю, я десь бачив навіть повідомлення, що джавеліни теж будуть відряджені до зони ООС. До цього їх не використовували. Тут трохи специфічна зброя. Це теж не панацея. От є, наприклад, джавеліни, є, наприклад, стугни. Стугни – це ракетні комплекси, протитанкові комплекси українського виробництва. Так ось вони, наприклад, мають більшу дистанцію ураження. Тобто вони далі, ніж джавеліни, можуть вражати цілі. Це по-перше. Тобто у них є свої принади, тому що це, наприклад, повністю українського виробництва, і ніхто нам не може сказати їх не використовувати. У нас навіть була концепція ці джавеліни встановлювати на техніку, яка, до речі, була на параді. От, але, на жаль, в цьому році ми жодної такої стугни, перепрошую, не закупили. А джавеліни – це теж не панацея. Нам їх не дають в тій кількості, в якій нам потрібно. Так обережно дають, я б сказав так. Після справи вагнерівців нам взагалі багато чого будуть давати 100 разів подумавши. Тому що питання стоїть в тому, що... Питання довіри – це надважливо. Тим більше в таких чутливих питаннях, як військові, технології, там нове розвідка, дані розвідки. Слухай, чим закінчиться ця історія з так званими вагнерівцями? То твій прогноз. Бо я так уважно не слідкую, але це підвисло це все. Перші висновки, хто зробили вже, я думаю, і ще зроблять, це спецслужби всього світу. Всі. Цей кейс, він розібраний вже. Він розібраний повністю, я думаю, для внутрішнього використання спецслужби всього світу, для майбутніх своїх офіцерів, співробітників. У тому числі з позитивного боку. З позитивного боку, з негативного боку. Тобто є тут і тактичні, і стратегічні речі. Стратегічні речі – це те, що ми, по-перше, показали, що росіян можна спокійно обігрувати там, де всі вважали, що вони прямо там геніальні. От спокійно можна обходити російські спецслужби, українські спецслужби, які теж навчалися в тих самих вишах свого часу, прекрасно цим можуть впоратися. Це перше. Друге, це те, що українські спецслужби, вони спроможні виконувати операції на світовому високому рівні. Рівень, правда. Це височайше, це всі відмітили, це однозначно. Третє, це те, що 100 разів подумають про цей кейс, як звітували про проведення операції, не довели до кінця, з яких причин. І розумієш, чому питання? Зараз були суди в Голландії по MH17, були суди. Американці надали фотографії з супутників, які демонстрували цей бук, Боїнг безпосередньо. Тобто, як ми здогадувалися, це спочатку було в них все. Так, вони все надали. Але вони не дозволили в суді розглядати ці фотографії відкрито, тому що по цих фотографіях росіяни і сторонні спецслужби спромоглися б зрозуміти, якими силами та засобами вони були зроблені, яким чином, з якої відстані, з якої висоти, на яку дальність вони взагалі мають оптику, як вони можуть
Зайвих дивитися. свідчень не треба давати. Що вони зробили? Вони взяли спеціального суддю, який мав відповідну технічну освіту, під присягою, там, під підпискою. Дали можливість йому подивитися ці фотографії, і після цього він в суді засвідчив: так, я підтверджую, з технічного і з такого-то боку це правдиві фотографії, і ми їх вам показувати не маємо права з питань безпеки, але як суддя, що має підписи, високий ступінь довіри, як світового рівня суддя, я вам кажу, що це правда. Все. Тобто і ви собі дають, наприклад, нам там Сполучені Штати Америки, чи будь-хто, дають розвіддані. От хто може бути впевнений, що завтра якийсь офіцер СЦКК Російської Федерації, генерал розвідки, одним оком просто не побачить їх? Ну, слухай, якщо суду не довіряють повністю, навіть Про що тут мова? Тому питання довіри. Цією операцією ми сильно підривали, на жаль, ці речі. Чим закінчиться? Я думаю, що весь цей кейс буде так чи інакше задокументований. Навіть якщо якісь документи будуть знищені, а я маю підозру, що десь так це вже може їх не було? Та ні, вони завжди є документи з підписами, такі речі. Розумієш, виділяються гроші, виділяються накази. Ні, я про ніби скасування, я про це. Ні, я про це кажу, що все це буде задокументовано, і я думаю, що після того, як поміняється влада, буде проведено детальне розслідування. Слухай, а чому ти думаєш, що Зеленському, тим більше зараз умовне падіння рейтингу, може він навпаки скаже, я хочу розібратися в цьому, як це було? Дивись, рік вони нам казали, що операції не було. Тобто була безпосередня брехня. Зараз вже про це ніхто не сперечає. Так про що тут сперечати? Тобто вони брехали. Потім вони маніпулювали. Знаєш, взагалі неприємно, коли тобі брешуть і маніпулюють. Вас спіймали, якби вони, знаєш як, сталася лажа, наприклад, помилка, це гірше, ніж злочин, це помилка. Наприклад. До речі, так частіше за все і буває. Наприклад, як би зробив нормальна людина? Президент, умовно кажучи, який би дбав, сказав би, так, операція була. Ми це зробили. Ми не хочемо там війни з Російською Федерацією, але ось, будь ласка, всі документи, ми задокументували всіх цих росіян, ми всьому світу але свідомо скасували останній етап. Умовно, вони ж так не зробили. Може просто страшно казати такі речі нашому суспільству. Хоча політичний сенс це важливо. Там ціле РНБО. Там сидять у Зеленського, як у президента і Верховного Головнокомандувача, є всі генерали можливі, які можуть консультувати. Перед ним відкриті всі вищі. Хоче, може в Академію СБУ піти, почитати книжки. Хоче, може піти в Академію Черняховського, почитати книжки. Хоче, може, вони приходять до нього звітувати. Він завжди може порадитися. Довкола нього геніальні політичні експерти. Там Подоляк, там купа людей. Можна було спитати поради? Ні. Тобто я думаю, що це свідомо робилося. Я думаю, що свідомо. Потім, коли ось цей цирк з Безуглою почався з ТСК, коли вони кожного дня виходили з різними повідомленнями в ЗМІ, транслювали, які насправді не були фактажем, а були просто версіями, які вони просто обговорювали як можливі, навіть не маючи доказової бази. Для чого це робилося? Це робилося, щоб замити, розмилити, щоб спантеличити громадську думку, щоб ніхто не міг зрозуміти, де там, що правда, що брехня. Тому що коли вже правду приховати не можна, вона вже вийшла. Її можна замаскувати. Не просто замаскувати, запускаються десятки, сотні різних версій, щоб глядач не міг зрозуміти. Крім того, в нас така традиція є, вона така взагалі, скільки я пам'ятаю. Крута кружка. Кружка крута. Це, хто не бачить, цивільно-військове співробітництво. З іншого боку, це емблема ЗСУ. Так, класно.
Ось. Ну, ти збив мене з думки. Вибач. Він ж, ти сказав, у нас таке суспільство. Традиція така, таке да. суспільство, що акваріумні рибки, як то кажуть. Сьогодні щось відбулося, завтра там умовний Разумков там йде з посади, і всі переключаються на це. Це не у нас, це всюди в світі. Я розумію, але зараз хтось згадує про, ну, наприклад, просто я від балди просто, да? Замах на Шефір. Ну, наприклад. Хоча це ж замах, ну це, слухайте, з автоматичної зброї не кожен день починають такого рівню. Це Ти просто розумієш, ті заяви, які робить офіційна влада, ті кримінальні провадження, які ми бачимо проти опозиції, і навпаки руйнування тих кримінальних проваджень, які або слідчих дій, які були, ну, давай, у нас там є кейс Антоненко, да, наприклад. Там, про нього хотів поговорити. Да, а є там, наприклад, кейс депутатів, там, «Слуг народу», яких там звинувачували в корупції, там, в ще якихось злочинах. Ми бачимо, що по діям влади довіри їм зараз, ну, нема, вона нуль фактично, нульова. Її нема. Тому тут питання не в тому, що там хто що там згадує. Я думаю, що всі дії, там всі порушення Конституції Зеленським, все майбутнє розкрадання, яке фіксується, да, яке зараз нам кажуть, що це не майбутнє розкрадання. Ні, майбутнє і нинішнє розкрадання. Все це фіксується, і потім буде пред'явлено у вигляді кримінальних проваджень. А чому ви так не любите Зеленського? Питати не буду. Я поясню. Це дуже просто. Я, по-перше, не люблю, коли брешуть в очі. Я не люблю, коли хамлять. Я не люблю, коли... А він прийшов на брехні до влади, тому що коли він тоді на стадіоні стояв і розповідав там про Іловайськ, про Бариг, про кров, про цей, а ми там прийдемо, все поміняємо. Він відверто брехав, тому що не тому, що він там. Я думаю, що після офшорних скандалів і після того, як ми дізналися, як виводилися гроші, можливо, гроші, які ще в США будуть розслідування по цьому робити, що можливо це гроші з Приватбанку, і це кримінальні гроші в такому випадку. Тоді я думаю, що він свідомо брехав нам. Це не те, що людина помилилася. Знаєш, от прийшов, я хотів як краще, а в мене просто не вийшло. Це було б одна річ. Це були б, знаєш, обмануті сподівання. Але є іронія долі така, знаєш, що зараз закидують Зеленському те саме, що закидували Порошенко колись офшори. І якщо згадати там 14 рік, ти краще пам'ятаєш, це теж були ж народ хотів почути, що війну буде закінчено. Звичайно. І теж тоді Порошенко казав, я швидко розберуся. Потім виявилося, що це неможливо. Так. Риторика змінилася, і Порошенко кінця своєї каденції, і Порошенко початку. Так само з Зеленським відбувається. І я тобі заперечу одразу, бо цей. По-перше, коли розпочиналася антитерористична операція, по нашій території ще не шурували батальйони тактичні групи. Були окремі диверсійні групи, групи спецназу, були ці гіркінівці, і всім здавалося, і хотілося, і мріялося, що ми зможемо дуже швидко це закінчити. Я теж на це сподівався. Хоча, в принципі, всі розуміли, що, скоріш за все, буде війна, але попри це, тоді ще це неможливо було війною. Тоді звички такої не було. І звички не було. Да. І коли Порошенко це сказав, йому всі дорікнули. Всі дорікнули. До речі, він вибачився. І він вибачився. От я про в кінці, це хочу. до речі, каденції своєї він сказав, я не пам'ятаю точно, типу неправду казав тоді, це дійсно неможливо. Я тобі скажу, коли це сталося на День прапора в місті Дніпро, коли піднімався найбільший прапор на той час, найбільший прапор України, ще київський не стояв. І він встав, вибачився, казав, я чесно вірив, що це буде АТО. Але я тобі більше скажу, ти от про офшори згадав. Арахамія не збрехав, казав, що багато хто в Україні має офшорів, тобто з крупного бізнесу всі. Питання в тому, що одна річ, коли Порошенко виводить 3000 особистих євро на офшор, для того, щоб він там тримався на балансі. Інша річ, коли виводяться гроші, можливі гроші. Ми зараз все одно з тобою, ми не розберемося в цьому. Ми не розберемося, але коли розумієш, пам'ятаєш, коли був Пандори кейс? 3 роки тому, 2 роки тому.
І тоді визначили, ну, Панама кейс, не Пандора, Панама, перепрошую, Панама кейс. Панама кейс. Не останній, як... Тоді не стояло питання у Сполучених Штатів Америки, що, можливо, це гроші, які на їхній території відміняються. Тому що через Коломойського. Тому що цього не було. Це був внутрішній український конфлікт. Всі підхопили, в тому числі Зеленський, накинулося на тоді Порошенка, і це логічно, це зрозуміло чому. Це нормально для будь-якого політика, це політика. Так. А у Зеленського, коли виходить прес-секретар Білого дому і каже, що ми проведемо розслідування по цьому окремо, ми, не дивлячись на цей скандал, будемо допомагати українському народові, Україні, але маємо провести власне розслідування, тому що стоїть питання, можливо, відмивання брудних коштів на території Сполучених Штатів Америки і Британії. Так відбувається, коли є розділення влади на судову незалежну, на будь-яку іншу. Інші кейси, розумієш? Так, інші кейси. Але давай на позитив перейдемо. Все ж таки ми зараз показуємо. Байрактари, дивіться, от стоїть гаубиця, да? От розбігаються ці гади по кущах. От їх 3 штуки стоїть. А вони щось чують, так? Чому беруть? Тікають? Я не думаю, що... Розумієш, оцей безпілотник, скоріш за все, це не Байрактар знімає. Я маю підозру. З іншого. Я думаю, що це невеликий безпілотник, і вони розуміють, що раз безпілотник на ними завис, він коригує... при тому, що вони ж стріляли. Коригує по ним. І, відповідно, вони починають тікати. От і все. Бумц. Ні, от вони розбігаються, вони не чують. Вони розбігаються вже після того, як потрапляння. Це ті, хто вижили. Бачиш? А він, бідолашничко, тулягає. Ну, добрий початок. Я хочу до оптимістичних тем перейти. Був міністр оборони Сполучених Штатів. Красивий, великий генерал. Просто красень. Мені подобаються навіть всі його фото. Я якийсь, знаєш, таємний фанат його став, тому що я правда багато фото його переглянув. Знаєш, добродушність, яка скриває всю потужність оборони. Така велика панда. За спиною вся військова машина США. Так, дійсно колоритна і дуже людина така незвичайна. І ось він приїжджає. Які ти бачиш наслідки вже чи на ближчий час? Їх висказав Путін. І це просто блискуче. Це, знаєш, і тут можна вірити. Отримати від ворога таку оцінку – це найліпший подарунок. Це просто, знаєш, я слухав це з задоволенням. Глядачам нагадаємо, Путін сказав, що приїзд міністра оборони США до України – це фактично відкриття дверей України до НАТО. Я теж так подумав, бо, знаєш, є формальні ознаки, да? Тобто є формальності, але... Тут Сполучені Штати показують, якщо буде необхідність, то питання буде вирішено. Тобто колись. Це інакше навіть. Вони кажуть, ми вже вирішуємо це питання. Так, тобто в процесі. Процес пішов, як Горбачов казав колись. Процес пішов. І він пішов де-факто, що набагато круче навіть за де-юре. І це несе позитив і загрози. Тут є позитив, це зрозуміло, що позитив, що приїзд такої особи в Україну просто так не буває. Я тобі більше того скажу, що до цього приїжджала така група оперативна американських, ще до Дня Незалежності, приїжджала група американських експертів. Я знаю про це. Я їм допомагав зустріч тоді з головнокомандувачем організовувати, попросили. Я кажу, добре. Вони військові? Там різні експерти, скажімо так. Вони зустрічалися з усіма силовими представниками силових відомств. Досить велика делегація була. Велика делегація. Вони їздили в Маріуполь, туди, к Широкіна. Дивилися і приїздили вони, так зрозуміло, що спочатку проводиться рекогносцировка, спочатку треба з усіма переговорити, тим більше, що у нас великі перестановки на той момент були, з'ясувати наші позиції, потреби і підготувати таку зустріч.
А потім, коли вже приїздить людина масштабу міністра оборони, це говорить про те, що робота йде, як ти кажеш, процес йде, будуть підписані документи. Це як верифікація. Буде виділена допомога, будуть серйозні перемовини, серйозні зміни нас чекають найближчим часом. Я не знаю, чи будуть розміщені нарешті десь якісь винищувачі у нас, але попри це, я певен, що будуть виділені великі кошти Україні на допомогу. Але є і небезпека. Небезпека, як завжди, йде з боку Росії. Путін істеричка, до певної міри. Ну, знаєш, тут ризик є завжди. Ризики завжди, боятися цього не треба, але я хочу просто нагадати приклад Чорногорії. Коли Чорногорія оголосила, що їх пускають в НАТО, буквально в цей же рік, в ці ж місяці, Російська Федерація через свої спецслужби аналогічно за схожим сценарієм, як в Донецьку і в Луганську, спробувала провести державний переворот. На прем'єр-міністра Чорногорії було здійснено замах, обстріляли. Було затримано близько 50 людей. Були ці групи спецназу російського, ці всі найманці затримані. Ну, це чому вийшло в Чорногорії? Тому що вони ближче до Європи, там більша кількість американських, ну, і там таку кількість не закинеш, туди не закинеш, як на Донбас. А у нас, на жаль, тут що завгодно може бути. Ну, загострення як мінімум може бути. Як мінімум. Це як мінімум. Як максимум вони можуть спробувати створити умови, при яких НАТО буде не на часі або несприятливо розглядати, повертатися до питань України. Може буде взагалі йти мова про те, що терміново з Росією перемовини вступати. І вони ж від своїх планів про коридор на Придністров'ї, оце все те, що захоплення Харківської, Сумської області, там Запоріжжя, вони Одеси, вони ж не відмовилися. А що значить ці слова Піскова, ну, путінського рота певною мірою, да? Який сказав, що так, ми не зможемо завадити Україні, заважати Україні на її шляху до НАТО. Це його... Нічого не значить взагалі. Ну, раніше вони казали, що ми ніколи цього не буде. Там... Ні, нічого не значить. Чому? Ми маємо, по-перше, що вони говорять? Що це ж хитрі виблядки, вибач, якщо можна, таки не можна. Ні, це не розчув. Про Пескова можна. Вони ж вважають Україною тільки 3 області західні. Вони ж все інше вважають. Це вигадка австрійського генерального штабу. У них же цей Валерій Герасимов, не буду повторювати слово, яке я сказав. Вони ж давно вибудували таку абсолютно людожерську теорію, що Сталін зробив помилку, приєднавши 3 західні області: Івано-Франківську, Львівську, Тернопільську, що треба було їх залишити для Угорщини і Польщі, от щоб вони там з ними займалися. Бо вони підірвали єдність Радянського Союзу і стали детонатором. Мовляв, тепер, бо вони там католики, греко-католики, от вони ближче до західного світу, от хай вони там і будуть. А от наші ісконно русські, розумієш, оці всі Одеса, російське місто, як вони кажуть, Харків, оці всі, от їх треба забрати. От що вони думають. Тому трохи помилилися. Вони трохи помилилися, але ми ж бачимо, що вони продовжують накопичувати сили та засоби. Вже батька підключився, сказав, що будемо воювати з Росією пліч-опліч проти злодіїв, які нас хочуть там знищити НАТО. Тобто є певні загрози. Вони залишаються завжди, але треба зазначити, і, до речі, я хотів запитати про, це просто для тебе запитання, новий склад командування ЗСУ. Я багатьох там знаю. Ну ось, розповідай. По-перше, це всі люди, які воювали здебільшого. Ну, тобто вони всі воювали. Знак. Це певний знак. І війську, і суспільству, і Росії знак, до речі. Ці всі люди воювали. І фактично і генерал Залужний, наш головнокомандувач, вони розпочали з дуже
відкритої, войовничої, на мою думку, правильно, риторики в бік Російської Яка Федерації. так відрізняється від риторики попередників, да просто, як небо. Ні, мається на увазі попередників яких? Хомчак. Ну, Хомчак був більш політичною фігурою. Він казав, нам все одно, я пам'ятаю його інтерв'ю, все одно колись нам миритися з росіянами, казав головнокомандувач. От президент Зеленський поставив Хомчаку завдання припинити обстріли і зберегти режим тиші на Донбасі. Ну, чи імітувати? Ні. Ну, як імітувати? Ми Ти ж казав, що завжди давали була вогонь у відповідь. відповідь, але ж вели оці кошти не стрілять. Типа, що буде премія, якщо у вас на вашій ділянці обстрілів не було, ви не відповідали, будуть це вам знаємо, кошти. да. Це раз. Провели відведення військ на 3 пробних ділянках, відвели, розвели, зробили зону. Ну реально, от Хомчак продемонстрував, що Збройні Сили України повністю підкоряються, дисципліновані, виконують будь-яке завдання. Те, що відповідали, коли є загроза особовому складу, ну так, це відповідало. Але ж зараз ситуація там просто круто змінилася. Ну, не те, щоб круто вона змінилася. Люди прийшли бойові. Була проблема ж яка. Зменшили снайперські пари. І в деякий момент їх взагалі поприбирали. Тобто у нас не було контрснайперських груп, які постійно відповідали. Ну, десь зараз є? Десь були, десь не були. Ну, ти бачиш, що постійно росіяни жаліються, що у них... І менше стало загиблих від снайперського вогню, до речі. Ну, трошки дали. Трошки це. Питання в тому, що за ці 2 роки Збройні сили не практикувалися. Тобто до цього ми постійно в тонусі були, трохи там щось... Я розумію, зараз то як? Це ж цікавіше. А зараз потрошку повертається ця практика. І довіра до керівництва є. І от потрібно, щоб прийшов певний час, коли, по-перше, ця довіра закріпиться, а Збройні сили війдуть в так званий тонус. Останнє питання, просто буквально 3 хвилини, про Юрій Бутусов, якого ми всі знаємо, і там... Він людина така, він розуміється на цьому, має джерела. Він, за його даними, наступним міністром оборони буде точно не Таран, як він каже, буде Резніков, сучасний нинішній міністр з питань окупованих територій. Наскільки це відповідає? Це дуже дивна інформація, я її чув, знаю, це дуже дивна інформація, і дивна фігура, я не дуже в це вірю, але попри це ми побачили, що в команді Зеленського можливо все. Взагалі, все. Ось бачиш, як цікаво. Просто, я б сказав, що в умовах війни і таких викликів і загроз це не дуже цікаво. А може ми так заплутаємо? Можливо, все. Я знаю, що міністр Таран зібрав купу негативу через невиконання державного оборонного замовлення, з боку військових, з боку звичайних громадян. Всі ж бачать, всі знають ці проблеми. Розумієш, давай дивитися, 250 тисяч Збройних сил 3 місяці не отримувати, наприклад, виплати соціальні. Так, це дуже викликало. Це знають в кожній хаті, в кожному українському будинку, бо всі теревенять і кажуть, мені знову за піднайом не заплатили. А це пряма відповідальність міністра. Це пряма відповідальність. Заборгованість, щось там 2,7 мільярдів була. Нового озброєння нема, цього нема. Це ж всі бачать, це всі говорять. Щось буде все одно. Тому так? я знаю, що його давно хотіли поміняти і це. Але з іншого боку він влаштовує, тому що він повністю підконтрольний Офісу, Єрмаку і робить все, що йому скажуть. Подивимося. Подивимося на Мирослава. Дякую, що прийшов. В нашому етері був Мирослав Гай, людина, яка багато знає, до речі, і завжди відгукується на наше запрошення. На АТР завжди, навіть коли були загрози, що вас закриють. Дякую тобі. Дякую вам, глядачам, не тільки за те, що ви дивитеся нас, а ще й за те, що ви нас підтримуєте. Я закликаю всіх, хто нас дивиться, долучатися до Патреону телеканалу АТР.
підписуватися і брати участь в нашій спільній боротьбі. Це безпечна система американська, тобто з окупованих територій теж можна треба підтримувати. І ще я хочу, знаєте, що додати. Це може не по темі, але в нас же є дитячий канал «Ля-Лє», так? І йому дуже важко зараз. А там унікальний контент мовний, мультфільми кримською мовою, яких немає ніде більше. Ніде більше. І це все у відкритому вигляді, і цим користуються багато людей, але небагато людей чомусь хочуть допомогти. Ви знаєте, нічого безкоштовного не буває, у тому числі в питанні виховання дітей. А це, може, найголовніше зараз. Я просто закликаю всіх батьків Кремли, які дивляться цей канал, дивляться окремі мультики, які були перекладені, дубльовані кримською мовою. Дивіться, це питання просто гідності і солідарності, стати нашим патроном телеканалу «Ля-Лє» на Патреоні. Долучайтеся, не тільки користуйтеся, а й треба якусь вдячність людям, які це робили, і тим більше нам зараз важко. Це я не про те, що я там докоряю когось, а про те, що, може, хтось не знав про це. Це дуже важливо. І щодо майбутнього, я думаю, що навіть важливіше за канал ЕТР, бо це наше майбутнє, наші діти. Да? Я вже забагато наговорив. Дякую вам за увагу. Не перемикайтеся. Ще ЕТР телеканалу нашого не закінчився на сьогодні. Залишайтеся з нами, коротше.